Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Продовжуємо знайомитись із мислителями середньовічної філософії епохи патристики. Сьогодні ми зупинимося на філософських поглядах, уявленнях та вченнях Василія Кесарійського, Григорія Назіанзина, Григорія Низького, Іларія із Пуатьє та Марія Вікторина Афра. Отже, Василій Кесарійський. 331-379 роки життя. Народився в Кесарії Кападокійській в сім'ї ритора Понта. Навчався в риториці та філософії в Кесарії та Афінах. Окрім вільних наук, вивчав медицину. У 370 році був обраний єпископом Кесарії. Василій був автором спеціального твору юнакам про те, як треба читати книги язичників, в якому він закликав до широкого використання язичницької культури для християнської освіти, застерігав проти некритичного її використання. Онтологічні погляди Василія концентруються навколо поняття сущого. Усе суще за Василієм Кесарійським поділяється на створене та нестворене. Нествореним є тільки Бог в трьох своїх іпостасях. Бог – вічний дух і чиста трансцендентність. Але розум разом з тим є прообраз та деміург всього існуючого. А тому про нього можна побічно судити по його творінням. Він є також та мета, до якої прагне творіння – на шляху до досконалості та виконання свого призначення. Все створене Богом із нічого, із небуття. Двоїсте походження всього створеного із нічого та від Бога визначає єдність пасивних матерія та активних форма начал. На погляд Василія, Бог не творить спочатку матерію взагалі, а потім із неї конкретні її види, види тіл шляхом накладання форми. Він де творить відразу конкретні індивідуальні речі, що утримують собі пасивний та активний принципи. Із цих речей і складається весь світ. Все створене Богом Василій розглядає як тимчасове та позачасове. Сам акт творення – позачасовий акт. Час за Василієм подібний вічності. Він не має начала в самому собі. Походження тілесних просторових речей – Василій трактує як перехід божественних сил в енергії єдиного. Відношення між добром та злом мисляться за аналогією між світлом та тінню. Зло – це відсутність добра. Космос Василія – це космос у високому античному значенні цього терміну. Він сповнений життя, красоти, енергії, яка пов'язує
всі його частини в єдине ціле, охоплює їх непорушним законом дружби. Космічна симпатія розглядається Василієм онтологічною підваленою для оправдання практики магічних та герменевтичних мистецтв. Василій поділяє космос на підмісячний та надмісячний світи, де перший – царство нерегулярних криволійних рухів, а другий – царство порядка та гармонії. Гносеологічні погляди та уявлення Василія пов'язані з античною діалектикою, яку він застосовував до з'ясування теологічних проблем. Методологічні орієнтири Василія виявляються в розв'язанні співвідношення віри та розуму, релігії та філософії в традиціях середньовічної філософської думки, згідно з якою пріоритет належить вірі та релігії. Філософський розум коригується християнською вірою. Праксіологічна спрямованість філософського вчення Василія полягає в тому, що своє покликання він вбачав у тому, щоб побудувати світогляд у відповідності з вимогами церковної ортодоксії та одночасно більше або менше сприйнятливе широкими масами неофітів, колишніх язичників. Григорій Назіанзин, або богослов, жив близько 330-389 років. Народився в Назіанзі в Каппадокії. Вчився разом з Василієм в Кесарії та Афінах. У 379 році був проголошений єпископом Константинополя, але змушений був відмовитися від цієї посади та віддалятися в Каппадокію. Григорій Назіанзин, автор 45 промов. Окрім того, він писав гімни та послання. Із трьох каппадокійців – Василій Кесарійський, Григорій Назіанзин та Григорій Низький – він самий поетичний та самий красномовний. Оскільки Григорій Назіанзин обертається у колі тих же проблем, що й Василій, тому зупинимося лише на онтологічних та гносеологічних його поглядах, які він розглядав з діалектичним блиском. Онтологічні погляди Григорія Назіанзина пов'язані із осмисленням Святого Писання. Структура буття багатошарова. Йдеться, по-перше, про те, що в дійсності не існує, але виразимо людською мовою. По-друге, про те, що існує в дійсності, але не виразимо людською мовою. По-третє, про те, що і не існує, і не виразимо. По-четверте, про те, що і виразимо в людській мові, і існує в дійсності. До першої категорії речей належать всі натуралістичні та антропоморфічні біблійні описи Божественного. Будучи в буквальному значенні неістинними, вони розраховані на сприйняття чуттєво
тілесної людини, здатної сприймати поки ще тільки тінь від істини, але не її саму. До другої категорії належить це те, що залишається ніби за межами біблійного тексту, оскільки воно невиразимо людською мовою і недосяжне розумом. До третьої категорії належить ніщо, із якого Бог створив світ. До четвертої категорії належать ті речі, які існують саме так, як про них повідомляє Біблія. Останньою основою реальності є єдине, яке за Григорієм Назінзином знаходиться поза світом. Світло, що проливається від єдиного, в одному випадку є світло із середини світу, в іншому – потойбічне світло. Гносеологічні погляди Григорія Назінзина стосуються проблеми співвідношення віри та розуму. Григорій підносить людський розум та світську освіту надто високо. Знання, які він отримав в афінських школах, він розглядає як величезний після християнської віри дар долі. Християнську мудрість Григорій розглядає як пряму спадкоємницю мудрості язичницької. Однак розум обмежений. Тим більше він обмежений у пізнанні речей божественних. Незважаючи на це, людському розуму дозволяється існувати в межах теології. Григорій Ниський. Роки життя близько 335-го, близько після 394-го року. Четверте століття. Григорій Ниський, брат молодший Василія Кесарійського, у 371-му році піднесений до стану єпископа міста Нисси в Каппадокії. У 375 році був скинутий. Григорій Ниський – найвидатніший філософ Каппадокійської школи. Його твори «Життя Мойсея», «Апологія шестиднева», «Діалог про душу та воскресіння», «Про створення людини» та інші являють собою приклад суто символічного та містичного трактування Святого Писання. В онтологічних поглядах Григорій Ниський значно сильніше, ніж церковна традиція, наполягав на ілюзорності чуттєвого буття. Однак реальність, що міститься в Богові, в акті творення переходить у світ у формі божественних енергій, що служать позитивною основою всіх явищ цього світу. Створений Богом світ – це єдність сутності, потенцій та енергій. Всі речі та події були створені Богом одноразово в єдиному почасовому акті, однак тільки в потенційній формі, у нормі сперматичних логосів, сім'ян, що утримують у собі приховану енергію і, так би мовити, програму майбутнього розвитку. Потім уся ця множина сім'ян послідовно, кожне у свій час,
природним шляхом, без додаткового втручання Бога, розвивається в усі явища, що складали та складають світ. Творіння та подальша еволюція світу відбувається під опікою провидіння, і сукупний світовий логос, тобто сукупність всіх потенцій, всіх речей, визначально утримується у божественному логосі. Ним пізнається, утримується і обумовлюється. Тому кожна реалізована річ виконує певну мету у божественному акті. Людина в цьому провіденціальному плані виконує особливо почесну визначальну функцію. Вона посередник між світом природи та Богом. Через його посередність, через її посередність всі речі повертаються до єднання з єдиним. Людина за Григорієм Ниським з одного боку є істота чуттєвого фізичного світу. Вона є вінцем цього світу, плід його сім'ян, світ у своїй здійсненості. Вона є мікрокосм, в якому немовби у знятому вигляді міститься макрокосм. З іншого боку, людина за своєю первинною генеалогією та призначенням є громадянином світу, вигнанником якого вона стала внаслідок гріха падіння. Разом зі своїм тілом та почуттями вона належить першому світу, традиційно обмеженому першим небом, а разом зі своїм розумом – другому світу, другому небу. Проте людина одна. Вона є не тільки розумна душа, не тільки тіло, але душа та тіло разом. Тому повернення людини на свою небесну батьківщину передбачає свого роду покутування тіла, а разом з ним як мікрокосм і всього чуттєвого світу. У космічному вимірі таке спокутування здійснюється в пожертві Христа. У випадку індивідуальної людини, у церковних таїнствах та моральному катарсисі, повернення людини із занепалого стану у стан одвічної чистоти, який одночасно є відновлення в людині чистоти захмареного гріхопадіння божественного образу, починається з катарсису, з переорієнтації волі з почуттєвого та на інтелігібільне. Через катарсис душа підноситься до першого неба, за яким відкривається сфера розумового світу. Відкинувши попередні тілесні покрови, які були важчими її самої та тягнули її донизу, і одягнувшись в убрання із світла, які в силу своєї легкості тягнуть її вверх, душа людська повертає собі первісний вигляд, тобто образ Бога, і через просвітлення досягає другого неба. Очищена та просвітлена душа осягає все реальне в цьому світі. Реальне настільки, наскільки воно причетне до божественної реальності, що красота почуттєвих речей є лише відбиток істинної, розумово-осяжної краси, і що речі цього світу служать лише символами, за якими душа мусить пізнавати їх Творця.
Природа душі – це світ, розумовий світ, тобто світ пізнання, гнозис. Тому, досягнувши другого неба, душа набуває адекватної собі стихії. Однак на цьому не закінчується її сходження. Вона прагне до третього неба, у сферу надрозумового, божественного, до джерела інтелігібельного. При наближенні до цього джерела світло стає таким яскравим, що вже більше не просвітлює, а осліплює, і душа раптом відчуває себе перед прірвою. Подальше піднесення душі відбувається не за допомогою гнозиса, що простирається лише до пізнання божественних потенцій, або сил за допомогою епігониса, надзнання, співпадаючого з вірою, що веде до любові та єднання з Богом. Через епігносис або віру душа досягає третього неба, де вона відновлює у доповнення до образу ще й подобу Бога, тобто стає богоподібною. Однак і на цьому процес сходження не закінчується. Він продовжується до нескінченності, оскільки розрив між душою та Богом нескінченний. Зближення, всезростаюче єднання з Богом, для душі екстаз, вихід за межі самої себе, перетворення її сутності, оскільки за природою душа не є божевільною, а лише богоподібною. Цей екстаз є екзальтація любові та твереже захоплення. Бог, все більше розкриваючи людській душі свої чесноти, закликає її до себе і, залишаючись завжди неосяжним, збуджує в ній ще більше спраги. Іларій із Пуат'є жив близько 315-366 років. Пуат'є був єпископом. За боротьбу проти аріанства був висланий при Констанції у Фригію, де написав низку трактатів із християнської догматики. Після смерті Констанція повернувся до Галії. Іларій був одним із перших, хто ознайомив Захід з принципами системної біблійної екзегези, яка давно практикувалась у греків. Іларій – мислитель не апологетичного, а догматичного типу. Своїм завданням він вважав не стільки виправдання, скільки позитивну розробку та систематизацію християнського вчення. В галузі онтології своєю метою Іларій ставив обґрунтування філософськими методами божественної триєдності та особливо єдиносутності Бога Отця та Бога Сина. Для доказу єдиносутності Отця та Сина Іларій використовував стоїчне поняття родової сутності або природи та її модифікацій або тонизацій. Як у стоїків, в сутності або в основі всіх індивідуальних речей знаходиться та ж сама природа, яка модифікується та примножається в цих речах, але не втрачаючи при цьому нічого,
и своей едности. У божественной сутности трице индивидуальных божественных осіб є нещо інше, як трице модифікацій одної і тої ж божественної природи, в яких вона незмінно зберігає свою тотожність. Згідно з Іларієм, не існує нічого, що в своїй субстанції та в своєму творінні було б безтілесним. Існують тільки тіла та їх якості, властивості та функції. Серед усіх властивостей будь-яких речей мають місце переходящі та приходящі властивості, які називаються здібностями або силами. Іларій позначає одне і те ж саме з іншими термінами, такими як сутність, рід, субстанція. Усі ці терміни відображають, на його погляд, лише різні аспекти самобутності речей. Термін «сутність» відображає стабільність буття. Субстанція позначає самодостатність цього буття. Термін «рід» або «природа» – своєрідність цього буття. Усі внутрішні сили та здібності речей разом взяті складають їх потужність, яка ззовні виявляється в дії. Через діяльність розкривається сутність або природа речей. Простір та час розглядаються Іларієм як похідні від речей, функціональні. Без речей не існує ні простір, ні час. Вони не субстанційні і являються швидше вимірами або позначеннями змін та рухів, які відбуваються в самих речах. При цьому простір та час є характеристиками саме мінливих та множених речей. Тільки незмінний та єдиний Бог існує поза простором та часом. Якщо простір та час цілком залежать від руху речей, то самі речі від них не залежать. Таким чином, простір та час слугують епіфеноменами речей. У вченні Іларія про пізнання переважає стоїчний реалізм, а сама ідея пізнання є охоплення розумом самої сутності предмета. Через діяльність речей розкривається їх сутність. Безпосередньо людина через свої почуття сприймає саме дії, на основі яких вона робить висновок про діючі сили. Поєднуючи в думках отримані уявлення про предмет його сили або здібності, осягає його природу або сутність. У виявлених силах розкривається вся природа речей, не залишаючи нічого недосяжного пізнанню. Усі предметні найменування речей за Іларієм класифікуються на імена природні, імена довільні та займенники. Природні імена – являються власними іменами речей і позначають їх сутність. Тому мета пізнання та навчання полягає у розкритті природної сили імен. Марій Вікторин Афр жив близько 280-го, 363-го років. Народився в Африці, отримав риторичну освіту. Біля 340-го року відкрив школу риторики в Римі. Спочатку виступав проти християнства,
Потім, ставши християнином, близько 355 року, виступив з низкою творів з теологічних проблем. У час виходу едикта Юліана був відсторонений від викладання. Вікторин був першим філософом західного християнства, причому філософом неоплатонівської орієнтації. Вікторин був одним із найосвіченіших римлян IV століття. Його бюст був встановлений ще за його життя, що було свідоцтвом найвищого визнання. У поглядах на буття Вікторин розглядає 4 ступені. Або 4 модуси буття. Перше – істинно суще, до якого належать предмети розумово осяжні. Друга ступінь – суще, до якого входять предмети інтелектуальні, тобто психічні, мислячі суб'єкти. Третя ступінь – не істинно суще, точніше, не істинно несуще – це чуттєві речі, які в одному значенні існують, а в іншому не існують, тобто існують тимчасово, будучи завжди непостійними. І четверта ступінь – несуще. Матерія чуттєвих речей відповідальна за їх мінливість, за непостійність. Нижче цих 4 рівнів знаходиться істина несуща, сфера неможливого, логічно суперечливого, логічне ніщо, що не має ні буття, ні імені. Вище – те, що перевершує будь-яке буття і може мати назву надсущого або передбуття. Це передбуття є Бог. Він є не буття, але причина будь-якого буття. Він вище будь-яких досконалостей, але разом з тим початок будь-якої досконалості. Він вище розума, вище істини. Він всепотужна потенція, і разом з тим він не є форма. Але Бог є потенція всіх можливих форм і, відповідно, не якась визначена форма. Таким чином, Бог Вікторина не всеціло трансцендентне, єдине, єдине неоплатоників. І також, як у останніх, це трансцендентне осягається лише через незнання. Невизначене джерело будь-якого буття, життя та розуму є старозавітний Бог-Отець. Саме ж буття, життя та розум у своїй повноті та досконалості є Бог-Син, Логос. Він і виступає як перше визначене і визначаюче. Бог є нібито приховане, син-форма, в якій з'являється Бог. Син – це сходження, процесія, еманація Бога Отця. Це оформлений Бог. Він формує, утворює безформену субстанцію Отця і тим самим її здійснює. Проявляє, як визначено.
І у випадку отця, у випадку сина, мова йде про одну і ту саму субстанцію або сутність. Виявлення її через логос і є народження реальності, що існує до появи Бога. Але вона створена за деякою моделлю, що становить образ Бога. Ця модель, за якою він зроблений, і образом якої вона у свою чергу являється, є логос. Будучи образом логоса, людина, точніше її душа, виступає як образ образа, бо сам логос є у Вікторина образ Бога Отця. При цьому образ логоса в людській душі, згідно з Вікторином, тотожній із самою субстанцією душі. Оскільки між образом логоса та самим логосом, як і між будь-яким взагалі образом та його оригіналом, існує певна відповідність. Структура душі має бути аналогічна структурі логоса. Через посередництво логоса повинна відображатися і сама структура триєдиного Бога. Триєдина божественна субстанція, що виявляється в логосі, уявляє собою єдність буття, життя та розуміння. При цьому сила буття переважно належна першій іпостасі, реалізується в логосі як життя та розуміння, що належить йому самому. Саме в них безформна субстанція божества і набуває свою оформленість, визначеність, логічне буття. Відповідно з цим до субстанції душі також входить буття, життя і розуміння. Підводячи підсумки всьому вище сказаному, підкреслимо наступне. Перше. Онтологічні погляди Василія Кесарійського пройняті дуалізмом, створені із нічого та від Бога. Онтологічні погляди Григорія Анзина мають плюралістичне забарвлення. Структура буття багатошарова. В онтологічних поглядах Григорія Ніського поєднується монізм єдине та плюралізм, множина сім'ян, що містять в собі приховану енергію. Іларій із Пуатьє обґрунтовував філософськими методами божественну триєдність. Марій Вікторин розглядав чотири модуси буття. Друге. В галузі гносеології Василій Кесарійський намагався застосовувати античну діалектику до з'ясування теологічних проблем. Іларій із Пуатьє мету пізнання вбачав у розкритті природної сили імен. Третє. Методологічні позиції Василя Кесарійського та Григорія Нанин-Анзана виявляються у розв'язанні співвідносин віри та розуму, релігії та філософії. У вченні Іларія про пізнання переважав стоїчний реалізм. А пізнання є не що інше, як охоплення розумом самої сутності предмету.
Четверте. Людина за Григорієм Низьким є мікрокосм, в якому, немов би у знятому вигляді, міститься макрокосм. Людина має дуалістичну будову, тілесну та духовну. У свою чергу, тілесне та духовне мають численні градації, через які людина намагається досягнути божественного начала всього сущого. Нарешті п'яте. Праксіологічна спрямованість Василя Кесарійського, Григорія Нази Анзина полягала у залученні широких мас неофітів, колишніх язичників до християнської церковної ортодоксії. Дякую за увагу. На все добре.